Максиму Мілентьєву, сержанту 36-ї окремої бригади морської піхоти, всього 22. Півтора роки тому він був одним з тих, хто виходив з Криму, залишившись вірним Україні. Згодом брав участь у бойових діях на Сході. Насичене подіями життя від армії хлопця не відвернуло. Він планує вступити до військового вишу і в майбутньому стати офіцером. Максим народився в Полтавській області, місті Лубни. У 15 років поїхав до Херсону, де вступив до морського коледжу. Разом з дипломом отримав і повістку до армії. Півроку в Севастополі, а звідти до 36-ї бригади берегової оборони, яка на той час базувалася в селищі Перевальному. В родині по чоловічій лінії чи не всі були моряками або якось причетними до військових. Щось пов'язане з морем хотів знайти і Максим. Морська піхота влаштувала повністю. Я дуже хотів стати моряком. В Севастополь мене забрали, тому що я вчився в Херсонському морському коледжі, і по документам якраз я, що можна, пригоден до служби на кораблі. Ну, а потім я захотів морську піхоту і забрали 36-ту окрему бригаду морської піхоти. Спокійно вже позастрокова служба для Максима та його товаришів тривала недовго. В березні 2014 року Крим окупували. В першу чергу блокували бойові частини, де військові найбільш підготовлені. Тоді ще 36-та бригада берегової оборони не стала виключенням. Ніхто не очікував такого розвитку подій. Спочатку просто оголосили тривогу. Всіх зібрали в бригаді і не випускали. Отримали оружие всі. Сиділи там, ждали команди дальнішої. І от ми 20 чим-то днів просиділи просто без ніяких команд. Всі держіться, ми вас любимо, держіться. От так було у нас з команди. Більше нічого. А потім нас просто відкрили нам ворота, нас вивели і вивезли нас в місто Миколаїв. З росіянами майже не контактували, забороняли. Втім, тишком все одно розмовляли. Максим каже, що серед рядового складу окупантів далеко не всі одразу зрозуміли, де знаходяться. Вони навіть не знали, куди вони приперлися. Да, вони срочники були, або вони нам брехали, або просто вони думали, що вони взагалі в Афган прилетіли. В осаді, не покидаючи територію військової частини, прожили майже місяць. А потім, так якось навіть буденно, відкрили брами. Та всі, хто не захотів зраджувати рідній країні, відправили на материк. Сльози були на глазах, дуже важко було виходити, що так здали Крим, дуже жалко, дуже хотілося б повернути його. Максим не вагався, чи їхати з Криму. Для нього вибір був очевидним. Тому що я народився в Україні, я повинен бути українцем і повинен приймати одну присягу, а не дві присяги. Я вважаю, це неправильно, що дві присяги. Як наші, мої друзі бивші, вони залишились там же служити Росії. Максим навмисно використав таке формулювання – колишні друзі. Які можуть бути друзі серед зрадників? Я взагалі не маю з ними взагалі ніяких намірів спілкуватися. Вони мені писали в ВКонтакті, я їх удалив з друзів. Ну, не хочу я з ними спілкуватися, тому що вони наші вороги, я так вважаю. Коли тривали події в Криму, ніхто і гадки не мав, що станеться згодом, що за півостровом захоче від'єднатися і схід країни. Після виходу з Криму кілька тижнів військові відпочивали в пансіонаті «Борисфен» в Очакові. А потім довелось повертатись до своїх обов'язків. Перше серйозно про війну заговорили тоді, коли хлопців відправляли на посилення кордону з Придністров'ям. Максим разом з іншими провели там близько 7 місяців. Страх був. Да, телефони забрали, все забрали, нікому не говорить, куди ми, до чого. А потім все воно як пішло вже в привичку. Вже немає цього страху. Поначалу дуже страшно, не розумієш. Ну, самосохранення просто йде, і все. Саме головне. А ж ви обрали такі війська, що страху немає? Ну, должен страх завжди бути. Тому що якщо людина боїться, вона одразу погибне. Должен страх присутствувати. А в березні 2015 року на схід. Тоді, на щастя, бойові дії вже не були такими активними. Та й страху від невідомості також майже не було. Хлопці, які повернулися з Донбасу, ділилися досвідом. Це вже була звична ротація. Вже мої хлопці, друзі, вже розказували все, що там до чого. Спочатку було, коли ми тільки заїхали в Донецьку область, було дуже страшно. А потім якось воно привичка, все входить в привичку, як не страшно. Обережність, головне. Там, на сході, Максим спочатку був кулеметником, а згодом довелось стати водієм. За кермом об'їздив весь південь Донецької області. Серйозних боїв не було, але неприємні хвилини переживати доводилось частенько.
коли ми заїхали в Широкине, якраз обстріляли нас з савушок. І враження? Страшно, дуже. Водитель був страшно, всі діли в каски, навіть генерали, які сиділи возле мене поряд, то ділися всі зразу, ховалися куди. І навіть не мов продати це просто ощущення. Вибросить дуже великого адреналіну, який ти просто самосохранення йде і все. Про нестачу цього адреналіну говорить не лише Максим. Втім, він розуміє, що війна – наркотик неправильний. Хочеться, ну, з одної сторони, жінка вдома якось, хочеться біля сім'ї бути, ну, а так, це і батько казав, що найголовніше не почувствувати цю функцію, що адреналіна, вибросить адреналіну, це завжди, що якщо чувствуєш, організм привикає до цього, і ти не хватка цього. От хочеться, от всі, оце, хто був, мої друзі, всі вже їдуть по третій, другій ротації. Коли Максим перебував в Широкіну, там ще були місцеві жителі, бачив дітей. Сьогодні порожній населений пункт викликає гнітючі враження. Страшно дивитися, все розрушене так. А дома, от, елітні дома стоять і нічого не тронуло, да, як мимо прилітало. Стосунки з місцевими складні. Проросійський настрой, попри руйнівний наступ «руського міра», залишаються сильними. Є такі люди, що брешуть, а є, що правду говорять зразу, що от я за ДНР, там, от так. Вони навіть не соромляться цього. От, більше половини, хто там казали, що за Україну, то все за Росію. Вони просто не хочуть говорити це нам. І так навіть коли був такий момент, коли я йшов, ми були в Мілєкіно, це на позиціях там, то жінка йшла із дитиною, і вона каже, от це погані воєнні, ми не повинні за ними. Теж чув такі слова. Я навіть нічого не говорив. Як би не хотілося виглядати сильним і хоробрим, напруження там, в зоні бойових дій, все одне є. Допомагає підтримка рідних, коханої дівчини та віра. Думаєш, Господи, поможи, щоб все було хорошо там. Зразу спомнаєш, що бабушка завжди каже усім там хрестися, завжди вір в Бога. От, все, от Бог, я вірю в Бога дуже сильно і допомагає. Напевно, Максим молився і в той час, коли вперше потрапив в екстремальну для себе ситуацію. Це не був бій в повному розумінні, але снаряди розривалися зовсім поруч. Коли я почув перший зрив, ну, дуже близько, дуже аж машина затрясло, то був ступор, ну, ти знаєш, що тобі треба їхати далі, ніяк не останавлюватися ні в якому випадку. Там ми за машиною їхали з розвідчиками, там тільки в полгаз і все. Ніяк не останавлюватися, нічого. А потім вже? А потім, ну, як так, значить, якось легко, так, ну, все знімає, швидко. Перший дзвінок, головне, подзвонити жені, що все добре, все нормально. А так, не скажу, що дуже страшно. Мені було страшніше, ну, от, коли я боксер просто, ну, на рівні перед боєм було страшніше намного, ніж там було. Максим розповідає, там, на сході, час плине інакше. Є чим займатися, тривають навчання, є бойові завдання. Вільний час інколи можна провести в Маріуполі. Втім, впливає на нерви постійна напруга. Хочеться зустрітися з рідними. Там, чесно, скажу так, дні йдуть дуже такі, ну, не щасливі дні. Вони до швидко йдуть, але дуже, от я коли вже 70-й день, так іде, вже дуже довго. Спочатку дуже швидко йшло час, а потім дуже довго, то що ждеш вже ротація додому, найголовніше, ціль додому просто, додому. Були такі моменти, що навіть не хотілося дзвонити додому, то що вже так скучав, що ти просто тірявся, хто ти такий і як тебе звати. От такі були в мене навіть моменти, що вже морально-психологічно просто заморився вже там бути. Фізично там, ну, не заморився. Там у нас учення були, потім навіть нас в кінотеатр возили. Батьки хоч і не одразу Максимове рішення брати участь у війні на Сході прийняли. І хлопця підтримали. Мамка категорично казала, що ні, не пущу. Ну як це не пущу? Я, моя обов'язність, я ж приймав присягу, я должен там бути. Та й кохана дівчина, незабаром і дружина, підтримує Максима, хоч і відпускає на війну з важким серцем. Плачу все время, що там буває. Ну, так, все буде добре при мені. Я просто вірю, що буде все добре. Ну, не може по-другому бути ніяк. Її підтримка допомагає? Дуже.
Мені саме головне – батьків і підтримка. Що вона дуже допомагає, вона скаже, там, люблю, цілую, все тобі акуратно, там, що все. І мені ці слова приємні, я знаю, що для чогось я стараюсь жити. Максим, як і всі інші військові, які беруть участь в бойових діях, прагне, аби якнайшвидше настав мир. Втім, буде наказ, не вагаючись, поїде на схід. Сьогодні сепаратистські угрупування знов активізуються. Побільшало обстрілів з важкої зброї. Тож крихкий мир знов під загрозою. У мене приказ, якщо так, то да. Я ж як маленька пішка, туди-сюди. Навіть не можу це об'яснити, що мені не прекращається. Воно, я думаю, не прекратиться ніколи, тому що зброя у гражданських людей дуже багато. Я б дуже хотів, щоб прекратилось. Просто навіть ось провокації от вже зараз починаються. А які провокації? Ну, навіть по новостям навіть розказують, що опять почали стріляти з АУшок. У мене було видно застосовано, що в мене МС 120-й пролітав у Донецьких і Луганських областях. Поки Максим в Миколаєві. Незважаючи на те, що морській піхоті служить вже 4 роки, право носити чорний берет отримав буквально днями – в неділю 15 листопада. Для хлопця, який професійно займався боксом, фізичні навантаження не проблема. Він з гідністю склав свій іспит, який, по суті, почався для нього ще в Криму.